Всім привіт! Сьогодні я продовжую тему шиття штор. Якщо минуле відео було присвячено рулонній шторі, то в цьому я покажу, як зшити римську. Схожі вони тим, що обидві підіймаються і опускаються, а також мають довжину до підвіконня. Але підйомний механізм у них абсолютно різний. Якщо рулети накручуються на планку, то римські штори збираються в горизонтальні складки. Останнім часом їх популярність зростає. Вони симпатичні та зручні, полегшують доступ до підвіконня, і щоб полити квіти, не потрібно плутатися в метрах тканини портьєр. Короткі до підвіконня штори не закривають батареї, і тепло йде в кімнату, а не в віконний отвір. Взимку можна погрітися біля радіатора або досушити випрані речі. Але, на жаль, купити готову римську штору задоволення не з дешевих. Хоча тканини для неї потрібно в рази менше, ніж для звичних штор з пишними складками. А ось підйомний механізм і всі необхідні комплектуючі коштують чимало. Тому в цьому відео я покажу, як зшити римську штору самому з простих, недорогих і доступних матеріалів. Нам буде потрібна тканина, шторна тасьма, можна взяти атласну, шнури, кільця і спрямовуючі гачки для шнурів, рейки для натягу тканини і формування складок. Я взяла штапики. Можете підібрати декоративні елементи для прикрашення штори. А тепер про все докладніше. Перший етап. Визначаємо розмір полотнища штори. Для цього проводимо замір вікна. Римські штори кріплять на раму вікна, в отвір вікна і з зовнішньої сторони відкосів на стіну. Я використаю останній варіант, тому що взимку на склопакеті може збиратися конденсат, штора буде намокати і запліснявіє. Ширина штори в цьому випадку повинна бути більше ширини віконного отвору і перекривати відкоси на 5-10 см з обох сторін, дивлячись, наскільки виступає підвіконня. Висота штори дорівнює відстані від карниза до підвіконня або трохи більше, до батарей. Другий етап. Щоб побудувати викрійку, потрібно зрозуміти принцип дії підйомного механізму. Римська штора являє собою прямокутне полотнище, яке розділяють по висоті на складки. Для цього на виворітній стороні пришивають стрічки, які відіграють роль коліски для рейок. Ці рейки тримають натяг тканини і формують рівні горизонтальні складки при підйомі штори. Щоби штору можна було підняти, на коліски пришивають кільця або петлі в 3-4 стовпчики. Значить, на кожній колісці буде по 3-4 кільця. До нижніх кілець прив'язують шнури і направляють їх вгору, пропускаючи через решту кілець. На карнизі навпроти кожного шнура кріпиться направляюче кільце. Шнури протягують через них і виводять в одну сторону, на шляху продіваючи їх в сусідні кільця карніза. Тепер, якщо потягнути за всі 3 шнурка, вони почнуть підіймати рейки, починаючи з нижньої. Кількість і розмір складочок залежить від висоти вікна. Розрахувати їх ви зможете з допомогою цієї таблиці. Але можна брати і свої величини. Головне пам'ятати, що в піднятому стані відстані між складками зменшуються вдвічі. Отже, креслимо схему. Малюємо прямокутник, штору відповідно за розмірами. Зверху, знизу і з боків додаємо припуски на шви. Від верхнього краю відступаємо 5 см і намічаємо лінію верхньої рейки. Відміряємо від неї донизу ширину складки, в моєму випадку 22 см. І креслимо лінію другої рейки. В моїй шторі їх буде 7. Знизу на шторі зазвичай роблять більш широкий загін на зворотню сторону, щоб вийшла кишеня для утяжелітельної планки. Вона повинна бути ширша і важча, ніж інші рейки, але цю умову я пропустила. Моя римська штора рівним краєм не закінчується і утяжелітеля взагалі немає. По-перше, 7 штапиків достатньо важать, а по-друге, до висоти полотна штори я додала ще 40 см для декорування низу вироба, а це теж прибавка до ваги. Третій етап – розкрій тканини. Тканину для таких штор вибирають різну. І тонку, мало не тюль, яка пропускає світло, але захищає від сторонніх поглядів. І щільну, щоб не пропустити навіть сонячні промені в кімнату. Я використала одне з полотнищ гардини, яка висіла на вікні раніше. Якщо брати шторну тканину, бічні сторони підгинати не потрібно. Краї вже декоративно оформлені. Значить, припуски на бокові шви мені можна не робити. Моє полотно має ширину 1,45 м. Щоб перекривати відкоси вікна, йому не вистачає сантиметрів 16, тому з обох сторін я пришию смужки по 8 см.
Вони контрастного кольору і відіграватимуть також декоративну роль. Далі на виворітній стороні тканини намічаємо лінії згинів та швів. Це верх полотна. Перші дві лінії позначають загини для припусків. На відстані 5 см від них будемо пришивати стрічку для коліски. Відмічаємо лінію першого шва, а через 2 см другого шва. Від лінії першого шва відміряємо ширину складки 22 см і знову креслимо дві лінії з кроком в 2 см для другої коліски. Всього їх я намітила 7 штук. Від останньої відміряємо 60 см для декоративних елементів. Решта 4 см – це припуски на шви. Ми загнемо їх на виворіт. Четвертий етап. По цій лінії на відстані 2 см від краю тканину загинаємо на виворітню сторону і пропрасовуємо лінію згину праскою. Потім загортаємо ще раз і знову прогладжуємо. Ми сховали обрізаний край тканини в подвійний загін. Те ж саме робимо і з верхнім краєм. Тепер закріплюємо складку швом. Тканина у мене тонка і слизька. Швейна машинка її стягує. Як би я цей прилад не налаштовувала, вихід знайшла в інтернеті. Виявляється, якщо підкласти під тканину папір, то проблеми вдасться уникнути. Зручно використовувати папір для обклеювання вікон або нарізати на смужки ватман. В крайньому випадку формат А4. Якщо є діти, то в будинку можна знайти кілограми використаних альбомів. Але газети і тонкий ксероксний папір не підійде. Вони мнуться і не тримають натягу. Прострочивши верх і низ штори, відриваємо папір. Тепер обробляємо бічні смужки. Краї загинаємо всередину і загладжуємо праскою. Смужка в 2 рази ширша, ніж потрібно. Складаємо її уздовж навпіл і знову пропрасовуємо. Цих смужок потрібно 2. Довжина така ж, як і довжина основного полотна. Даємо строчку по самому краю. Тепер пришиваємо бічні смуги до штори, розташовуємо їх швами до центру. Міняємо верхню нитку під колір основної тканини. Краї шторної тканини накладаємо на край оздоблювальної смужки і пристрочуємо. Повторюємо дію з іншого боку. Основа під римську штору готова. Тепер я хочу прикрасити її 2 вертикальними смужками. Для цього взяла 5-сантиметрову атласну стрічку. Колір підібрала такий, як і у боковинок. Торці стрічок припалюємо, щоб не розтріпалися. Далі я збираюся приколоти ленти на відстані 20 см від бічних сторін. Починаємо з верхнього краю. Підгинаємо зріз стрічки і починаємо пришпилювати. Останню булавку вколюємо на рівні найнижчої рейки. Іншу частину стрічки залишаємо вільною. Міняємо місцями нитки в швейній машині, щоб колір верхньої нитки збігся з кольором стрічки. Я не забуваю підкладати під низ папір. Пришиваємо верх і повертаємо полотно. Пристрочуємо одну сторону. Доходимо до останньої булавки і обрізаємо нитки. Пристрочуємо другу сторону. Лист вже можна відірвати. Аналогічно чинимо з другою лентою. Ось що вийшло. Це лицьова сторона. 5-й етап. Приступаємо до оформлення зворотнього боку. Будемо пришивати коліски для рейок. Беремо тасьму, попередньо підшиваємо кінці. Прикладаємо її до лінії шва. Якщо це атласна лента, то розташовуємо її глянцевою стороною вниз. Так вона менше буде ковзати і машина краще буде просувати матеріал. Приколюємо шпильками по всій довжині.
Кінці повинні не доходити до краю штори близько 1 см. Нижня нитка машини під колір основного полотна, тому починаємо шов не від самого краю, а від лінії з'єднання бордової смуги і основної матерії. Дошиваємо до атласної стрічки, яка кріпиться на лицьовій стороні. Піднімаємо лапку і простягаємо полотно і нитки через стрічку. Опускаємо лапку і шиємо далі, до наступної стрічки. Знову пропускаємо її і дошиваємо до бордової вставки. Ці пропуски ми прошиємо пізніше, коли поміняємо нижню світлу нитку на вишневу. Інакше шов контрастною ниткою на лентах буде занадто виділятися. Далі суміщаємо інший край стрічки з другою лінією і пристрочуємо так само, як і в перший раз. Для коліски краще підходить щільніша тасьма, наприклад, шторна. Вона міцніша, але 2,5 см мені здалося для штапиків недостатньо. А 5-сантиметрова шторна стрічка занадто широка. Середнього ж варіанту я в нашому місті не знайшла. Довелося взяти атласну тасьму. Вони бувають і 3, і 4 см. Це дозволило мені пришити стрічку дугою, щоб штапик вільно розмістився в колісці, не чіплявся, не затягував нитки полотна і не виступав ребром на лицьовій стороні, як ось тут. Я хотіла, щоб штора в опущеному стані була прямою і рівною. Але якщо реберці на фасаді вам подобаються, то беріть шторну стрічку шириною 2,5 см і пришивайте плоско, без напуску. Коли пришили всі коліски, нитки, протягнуті поверх декоративної стрічки, обрізаємо і перетягуємо на виворіт. Тут їх закріплюємо. Тепер міняємо нижню нитку на вишневу і прошиваємо тасьму поверх вишневих стрічок. Ось що вийшло на зворотній стороні. Шостий етап. Пришиваємо кільця на коліски в 3 ряди. Перший і третій ряд за 3 см від краю, другий ряд по центру штори. Я підібрала пластикові кільця з фурнітури для білизни діаметром 1 см. Купувала їх за 50 копійок. Кільця можна замінити петлями. На цьому основні етапи роботи закінчені. Сьомий етап. Переходимо до створення декору. Від нижньої коліски до нижнього краю полотна по центру приколюємо шторну тасьму. Пришиваємо її 2 строчками. По низу штори я пришию бахрому. Це торець доріжки, з якої я робила бічні смуги. Запрасовуємо лінію зрізу на виворітню сторону. Повертаємо ще раз і знову проходимо праскою. Тепер треба приметати елемент до нижньої коліски по центру, лицьовою стороною вниз. Перевертаємо виріб горілиць і прострочуємо поверх шва кишені. Тепер закріплюємо нитки шторної тасьми і стягуємо низ полотна. Залишилося закріпити кінці атласних стрічок. Підвертаємо їх на виворітню сторону.
і пристрочуємо до ленти кишені. 8 етап. Збираємо всю конструкцію. Поміщаємо рейки в кишені. Протягуємо шнури зверху вниз через кільця. І прив'язуємо до самого нижнього. Довжина кожного шнура дорівнює подвійна висота штори плюс ширина. Зазвичай римську штору чіпляють на спеціальний карниз за допомогою ліпкої стрічки Velcro. Як зробити такий карниз з дерев'яного бруса, я покажу в наступних відео. А цю штору я повішу на звичайний трубчастий карниз. Навпроти кожного з 3 шнурів в трубі потрібно просверлити наскрізні отвори. І ще одне з боку від штори. Закріплюємо в них гачки або кільця. Гачки попередньо замикаємо в коло пласкогубцями. Перший шнур проводимо через перший направляючий гачок і виводимо в сторону другого гачка. Протягуємо перший разом з другим шнуром в отвір і направляємо їх до третього гачка. Там додаємо третій шнур і протягуємо їх всі через третій і четвертий гачок. Натяг всіх шнурів має бути однаковим. Зав'язуємо вузол, решту довжини заплітаємо в косу. Римська штора готова. Можемо тестувати. Підведемо підсумки. На римську штору розміром 1,60 м на 1,70 м пішло 11 метрів 20 см тасьми для рейок, 11 метрів шнура, 7 штапиків, 21 кільце, 4 направляючих гачка, 4 метри атласної тасьми шириною 5 см для декору, 2 метри бахроми, 2 метри і 8 см полотна, включаючи бічні вставки. За моїми підрахунками, замовлення пошиття подібної римської штори у фахівців обійдеться як мінімум в 3 рази дорожче. У наступному відео я продемонструю трохи інший спосіб пошиття і кріплення римських штор. Не пропустіть! Якщо сподобалося, тисніть лайк і підписуйтесь на канал. Дякую за увагу і всім пока!